партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода». Я Оксана Максимлюк. Вітаю вас. 10 березня 1865 року у Перемишлі на Шевченківському концерті відбулося перше публічне виконання національного гімну «Ще не вмерла України, ні слава, ні воля». Слова, до якого написав Павло Чубинський, а музику – Михайло Вербицький. А про погоду у цей день за мить від тернополян. Добрий день, з вами Рома. Я прочитаю прогноз погоди на 10 березня по області. Буде хмарно. Часом мокрий сніг, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 2 до 7 градусів морозу. Вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Добрий день, я би хотіла прочитати погоду на прогноз погоди на 10 березня по місту. Хмарно, часом мокрий сніг, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 4-6 градусів морозу. Вдень від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла. Березень зиму ламає, весні шлях очищає. У народному календарі березень називають ранком року, адже Новий рік колись святкували саме у березні. А я вам бажаю гарного настрою та вдалого дня за будь-якої погоди. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.